Вони без роздумів пішли захищати рідну батьківщину. 14 березня в країні відзначають День українського добровольця. Саме в цю дату у 2014 році сформувався перший добровольчий батальйон, який складався з 500 бійців самооборони Майдану. Пізніше кількість тих, хто став на захист держави, лише зростала. Історія одного із прикарпатських добровольців за мить. Російсько-українська війна для прикарпатця Володимира Глизнера розпочалась у 2014 році. У березні чоловік пройшов медичну комісію і після, не роздумуючи, вирушив захищати Україну від загарбника. Тоді приєднатися чи влитися в той чи інший добровольчий рух, вони лише тоді зароджувалися, лише не появлялися. І як відомо, що в березні тільки перші добровольці з Майдану були вирушили на схід. І вже пізніше формувався на Прикарпатті батальйон 5-й. І я влився в ряди 5-го батальйону ТРО Прикарпаття. Ну, в подальшому служба там, потім службу продовжив у 15-му окремому гірсько-піхотному батальйоні. Побував в Дебальцевому, скажімо так, вернувся. Вдруге Володимир став добровольцем у лютому 2022-го. Боронив північ держави. Я разом із своїми товаришами, побратимами зібрали дружно речі на плечі, закинули рюкзаки, бронежилети, каски і прибули на військомат. Бо настав той час, коли ми говорили, що воювати прийдеться кожному. Люди не вірили нам, думали, що ми десь казками живемо, можливо, якимись легендами, але, на жаль, наші слова виявилися правдою. Чоловік зізнається, що нерідко проводив паралелі між 2014 і 2022 роками. Я думав, що в 2014 році було важко, тому що ми лише вчилися, але, як виявилося, важко було в 2022 році. В 2014 році справді були ми голі, босі, просто волосся, як то кажуть, мені бронежилет, каску купило село, я навіть цього брехати не буду. Деякі речі, маючи своє заощадження, собі вже сам там обмундирування краще, рюкзак прикупляв, щось держава давала, щось волонтери давали. В 2022 році, коли ми прийшли, ми вже мали все своє. Ми до цього часу займалися, десь колись тренувалися на полігоні. І, скажімо так, ми були морально, психологічно до цього готові. І матеріально також. Та для багатьох українців, що зараз боронять країну, повномасштабне вторгнення Росії стало несподіванкою, додає пан Володимир. Більшість людей, що зараз воюють, вони не були готові до цієї війни. І десь трішки в мене є боязнь, коли буде перемога, це все закінчиться. Щоб про цих людей не забула, в першу чергу, влада і держава. Загалом, розпочинаючи з 2014 року, добровільно пішли на війну тисячі уродженців Прикарпаття. Я рахую, що роль наших українських добровольців є ще недооцінена. Про них дуже мало говорять, про них дуже мало написано і про них дуже мало сказано. Тому я вірю в те, що після перемоги про наших українських добровольців, в тому числі наших добровольців Прикарпаття, буде багато написано, буде багато сказано, і ми зуміємо гідно вшанувати тих добровольців, які, на жаль, вже загинули на війні. Івано-Франківщина з часу російсько-української війни втратила 8 бійців, які захищали країну лише у добровольчих батальйонах. Напевно, що одним із найвідоміших постатей добровольчого руху на нас, на Прикарпатті, на всій Україні, це є, звичайно ж, зовсім недавно ми поховали героя України Дмитра Коцубайла. Сьогодні хочеться згадати і дуже молодого 19-річного Стахіва Тараса. Так і сьогодні не можемо згадати і не про Григорія Симонишина, знаного командира добровольчого корпусу «Правий сектор». Сьогодні ми згадуємо і Савчука Вадима. Саме завдяки добровольцям у 2014-му вдалося стримати російські війська, аби ті не перейшли на інші території України, переконаний Володимир Веркалець. Продовжують вони наближати нашу країну до перемоги і зараз.